Олександрійські рятувальники відвідали дитячий оздоровчий табір «Дружба». Візити рятувальників до юних відпочиваючих вже стали гарною традицією. Із профілактичною акцією «Запобігти, врятувати, допомогти» рятувальники приїжджають у табір щоліта, незважаючи на погоду та напружену роботу. З метою підвищення рівня обізнаності населення у сфері життєвої безпеки життєдіяльності, попередження виникнення надзвичайних подій, роз'яснення правильних дій в умовах надзвичайної ситуації, а також популяризації професії рятувальника та активної життєвої позиції підростаючого покоління на території закладу оздоровчого виховального закладу «Дружба» була проведена акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Організував зустріч у таборі пожежно-рятувальний загін номер 2, управління ДСНС в області та колектив оздоровчого табору «Дружба». Цього разу акція надзвичайників відбувалася у клубі табору через дощову погоду. Директор «Дружби» привітала рятувальників, а діти зустрічали їх оплесками. Ви знаєте, яку небезпеку таїть собі сила вогню? Як іноді ми панікуємо і не можемо зберегти своє життя. Ось сьогодні саме для цього і проводиться акція пожежно-рятувальної частини міста Олександрії, для того, щоб надати вам додаткові знання, для того, щоб не доводилося допомагати, потрібно спочатку запобігти. Сьогодні ми цьому навчимось. Рятувальники розповіли дітям найважливіші правила безпеки, що робити під час пожежі та інших надзвичайних ситуацій. Також пожежники нагадали дітям та дорослим телефон служби порятунку. Пожежники нам розповідали про те, що не потрібно панікувати, коли ніколи не потрібно ховатися десь і дотримуватися всіх правил саме, і чекати їх, вони повинні до нас приїхати і допомогти. Рятувальники влаштували для малечі табору веселі конкурси, вікторини та розваги на пожежну тематику. Пожежники показали дітям бойовку, тобто одяг пожежника, у якому він рятує людей від вогню. Відпочивальники із кожного загону мали нагоду приміряти одяг пожежника та каску. Дівчата і хлопці змагалися на час в одяганні вбрання пожежника і отримали чимало задоволення. Раніше не тренувався, але моя мрія стати пожежником, з самого дитинства. Мені подобається професія тим, що я буду рятувати людей. В іншому конкурсі від пожежників діти спробували впоратися із пожежним рукавом, який використовують у своїй роботі рятувальники. Хлопці та дівчата за допомогою рукава збивали пляшки із напоями. Вдавалося не всім, але повеселилися усі загони. Я в цьому таборі відпочиваю вже четвертий раз, і кожного року до нас приїжджають пожежники, розповідають нам правила безпеки, як поводитися. Також ми приймаємо участь в різних конкурсах, які нам допомагають розкрити, як працюють самі пожежники. Рятувальники вручали дітлахам, котрі найактивніше себе проявили та найкраще впоралися із конкурсними завданнями, невеличкі подарунки. Та подякували малим відпочивальникам за їхню активність. Приємно бачити, що діти ті самі, є ті самі діти, які вже знають, і я впевнений, що вони розмовляють про це, про минулі виступи наші. І так інформація про нас розповсюджується всередині колективу. Як завершився дощ, діти подивилися роботу пожежного автомобіля. Рятувальники демонстрували хлопцям та дівчатам можливості аварійно-рятувальної техніки новенького сучасного автомобіля, який отримали на озброєння цього року. Діти проводжали пожежників оплесками та робили фото на згадку.